Віктор Безверхній живе у будинку за адресою проспект Центральний, 265. Чоловік щодня користується власним транспортом. Говорить, дорогою уздовж трьох будинків, які складають двір, користуватися важко. З кожним днем у нас все більше і більше ям з'являється в нашому дворі, тому що ще в 2017 році нам місцева наша влада пообіцяла зробити дорогу, клялися, божилися, що все буде добре, у вас буде гарний асфальт і водії будуть безпечно і спокійно користуватися цією дорогою, але нема нічого, нема ні дороги, ні обіцянок, нічого. Пішов дощ, яма зробилася, я вже скільки разів машину ремонтував, тому що постійно влітаємо. Поки що ніякого толку, поки що тільки одні слова і обіцянки. Про якість дорожнього покриття в цьому дворі говорить і Володимир Харитонов. Як і його сусід Віктор Безверхній, він щодня їздить тут автівкою. Дороги сказати не можна, що це дороги. Дороги сказати не можна, що це дороги. Цілковиті ями. Хочеться взяти палки та пройтись. Незрозуміло тільки кому по головах, тому що вертоліт вже треба покупати. А так їздити неможливо цим двором. Йдеться про дорожнє покриття внутрішньоквартальних проїздів біля 3-9 поверхівок по проспекту Центральному. Ірина Плошняк, голова ОСББ будинку номер 265, розповідає, в 2017 році подавали заявку до департаменту житлово-комунального господарства щодо ремонту доріг. Отримали відповідь від тодішнього директора департаменту Андрія Палька, що фінансування та контроль за подібними роботами покладено на адміністрацію районів міста. В даному випадку – на адміністрацію Інгульського району. Ірина Плошняк додає, дорога – не єдина проблема. Капітальний ремонт ні разу не робився, починаючи з 91-го. Капітальний ремонт жодного разу не проводили, починаючи з 1991 року. Всі бордюрчики вже занепали, тому обов'язково треба і підняти їх. І головне, що у нас відбувається, у нас немає зливостоків. Коли йде дощ, вся вода збирається у нас у дворі. У нас немає виходу її з двору. Уклонів немає, тому що будинки просіли, а відтак просів і асфальт. І дощова вода залишається у дворі. Тендер на проведення робіт, як свідчить інформація на сайті «Прозоро», адміністрація Інгульського району оголосила 11 квітня 2019 року. Торги відбулись 13 травня, розгляд – 17 травня. Документи подали 3 миколаївські підприємства і 1 полтавське. Усі 4 тендерні пропозиції були відхилені і на підставі пункту 6 статті 31 закону про публічні закупівлі торги було відмінено у зв'язку з відхиленням усіх тендерних пропозицій. Пропозиція «Полтавабудцентр» була відхилена у зв'язку з неподанням фірмою гарантійного листа про письмову згоду на включення істотних умов до договору про закупівлю, що не відповідало умовам тендерної документації. Будівельна фірма «Миколаїв Автодор» в складі пропозиції надала підписаний проект договору, складений не на фірмовому бланку, та який не містив дати та номеру, що не відповідає умовам тендерної документації. Автомобільні дороги України у складі тендерної пропозиції не надали гарантійного листа про те, що під час участі в аукціоні зобов'язують дотримуватись принципів добросовісної конкуренції та не будуть штучно та неправдиво знижувати або демпінгувати свої ціни. За цієї ж підстави були відхилені і ЕЛО «Автодоріг». Юрист Ігор Оборотов говорить, що тендерний комітет мав право скасувати закупівлю та дискваліфікувати учасників. Втім, причини формальні. Переважно причини для дискваліфікації були формальними. Тобто, це відсутність гарантійного листа щодо погодження з умовами договору. Такий лист дійсно вимагався, але проблема в тому, що тендерний комітет таким чином прописує тендерну документацію, що ці документи, які мають бути подані учасникам, вони приховані зовсім в інших місцях, не там, де їх зазвичай шукає учасник закупівлі. Щодо одного з учасників, тут взагалі цікава ситуація. Це, маю на увазі, приватне підприємство, будівельна фірма «Миколаїв Автодоріг», «Миколаїв Облавтодор». Проєкт договору не був викладений на фірмовому бланку та не містить номера та дати. Така вимога взагалі не висувалася до учасників закупівель і, як на мою думку, це така натяжка, яку тендерний комітет з невідомих мені причин, я не вдаюся в політичні питання, а суто з юридичної точки зору, він був неправий. Наступне засідання тендерного комітету адміністрації Інгульського району має відбутись 7 червня, говорить секретарка комітету Алла Радюк. Якщо згодом визначиться з переможцем, то роботи по відновленню 3110 квадратних метрів дорожнього полотна розпочнуться у жовтні-листопаді 2019 року.
Марія Савицька, Катерина Балєєва, Ігор Чорний, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.